Шановні друзі, ви слухаєте українське радіо. Мене звати Сергій Стуканов, і сьогодні я маю честь поспілкуватися із надзвичайно поважним та цікавим гостем, главою представництва Європейського Союзу в Україні, паном Маті Масікасу. Не є секретом, що торік, опісля російського повномасштабного вторгнення, Україна ледве могла би вистояти, якби не комплексна допомога наших партнерів, передусім Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки інших країн. Ну і теж минулого року Україна достатньо швидко не. Сподівано, як на попередні очікування, набула статус України кандидата на вступ до Європейського Союзу. Отже, про 2022 рік, в який спосіб Україна взаємодіяла з Європейським Союзом, а також про 2023 рік, чого нам чекати, будемо сьогодні говорити із паном послом Маті Масікасом. Пане посол, вітаю вас в студії українського радіо. І насамперед хочу надзвичайно щиро подякувати вам за те, що ви знайшли час для цієї розмови, яка є дуже важливою для слухачів українського радіо. А вже ж, це я дуже вдячний за запрошення, пане посол. В 22-му році європейський союз надавав Україні величезну допомогу: військову, фінансову, гуманітарну, зокрема, вперше в історії Європейського союзу. Євросоюз профінансував надання летальних засобів для України для країни партнера, а також допомагав навчати українських військових. Як ви оцінюєте військову допомогу в 2022 році і чого нам чекати в 2023 році? Зокрема, я знаю, що зараз на порозі рішення про те, що європейський союз країни будуть спільно надавати боєприпаси наша з вами розмова відбувається саме в той час, коли міністри закордонних справ та оборони країн-членів ЄС обговорюють таку схему закупки, яка передбачає постачання Україні одного мільйона боєприпасів протягом року. І маю зазначити, це досить нова для європейського союзу ініціатива. Раніше ми ніколи спільно не закуповували ні озброєння, ні інших товарів військового призначення. при цьому також мушу сказати, що це не єдине, чим Євросоюз та інші партнери України підтримували та продовжують підтримувати Україну задля протидії російській агресії. Тепер, що стосується перших надходжень із європейського фонду миру, Тут варто розрізняти є військова допомога від Євросоюзу чи така, що фінансується ним. і є військова допомога, що надходить від країн-членів ЄС окремо. Склавши їх вартість, побачимо, що минулого року цифра становила близько 7 мільярдів євро. Цього ж року я сподіваюся на це. Ми ухвалимо рішення стосовно закупівлі боєприпасів. ще півмільярда євро вже виділив Європейський фонд миру. також до кінця цього року у Євросоюзі пройдуть навчання 30 тисяч українських військових. Ця навчальна місія була створена у рекордні строки і зараз функціонує досить успішно. більше. І, звичайно, я добре розумію, що Україна потребує озброєнь і якнайшвидше у цьому питанні табу й сумніви, що були у ваших західних партнерів, поступово розбиваються одне за одним, і це вже досить помітно. Пане посол Європейський Союз також уперше в своїй історії застосував для українців, які переїхали тимчасово до країн Європейського Союзу механізм тимчасового захисту. Як ви оцінюєте його роботу в 2022 році і чи він працюватиме надалі в 2023? I'm very proud of the hospitality. Я пишаюся гостинністю, як України-члени ЄС та їх громадяни вже виявили та продовжують виявляти до біженців із України. до тих людей, які втікають від війни. На сьогодні механізмом тимчасового захисту, що діє у євросоюзі, користуються 4 мільйони українців. дію цього механізму вже продовжено до березня наступного року. При цьому я не помітив жодних ознак зменшення підтримки чи гостинності до українців. Ні з боку переважної більшості громадян країн ЄС, ні з боку урядів. громадяни ЄС підтримують вас. Лише у моїй рідній Естонії влаштовано вже більше 50% біженців. вони вже влилися у суспільство і роблять свій внесок у економіку моєї країни. І я вдячний за це. При цьому біженці з України є споживачами лише половини відсотка загальної суми соціальних витрат по всій Естонії. Тому загалом увесь механізм тимчасового захисту це дуже успішна історія. І зрозуміло, Україні важливо, щоб ці люди повернулися якнайскоріше. Проте й ми розуміємо, що це не завжди можливо. Деякі українці вже понад рік перебувають в країнах Європейського союзу, і хочу запитати стосовно рівню захисту. Захисту він був високим в 2022 році, чи збережеться на такому самому рівні в 2023 році. Ви згадали про вашу країну Естонію, і у зв'язку з цим постає запитання: якою мірою Європейська комісія визначає рівень соціального захисту, а якою мірою національні уряди країн-членів депабік опініон солід. Громадська думка міцна й одностайна і вона є тією основою тим фундаментом, на якому будуються дії демократичних урядів. з точки зору європейської комісії, цей напрям роботи, цей механізм показав свою успішність. Не бачу причин, щось змінювати у цьому питанні ви, як естонець. Дуже добре знаєте, що Росія була екзистенційною загрозою для країн Балтії для України для Польщі, і це ще ще до повномасштабної так Хочу, точно так впродовж десятиріч, а можливо і сторіч, разом із тим, ми знаємо, що для країн центральної і західної Європи це не було настільки очевидним як для мешканців наших територій. Опісля російського повномасштабного вторгнення, чи відбулося Певне переосмислення лідерами і населенням країн Центральної та Західної Європи, чи відбулося розуміння наскільки Росія є загрозливою? of, course, first of, all, as an actual practitioner of foreign policy, Звичайно, перш за все, як діючи дипломат, я мушу зазначити, що найголовніше у цьому питанні це політика та рівень одностайності й підтримки, які показує наша політика. На цьому, так би мовити, фронті справи йдуть відмінно. порушення міжнародного права, міжнародного порядку, військові злочини скоєні Росією. Тяжкість цих вчинків була настільки високою, що ні країни-члени ЄС, ні їх уряди не мали жодних проблем у формуванні спільного підходу. І що є найважливішим на даний момент, рішення міжнародного кримінального суду минулої п'ятниці видати ордер на арешт президента Путіна ще більш спростило ситуацію. Тому що ключовою основою зовнішньої політики Євросоюзу є дотримання міжнародного права. А ордер став ще одним доказом брутального порушення міжнародного права. Рішення міжнародного кримінального суду дійсно матиме історичне значення. Разом із тим, Україна спільно з партнерами, в тому числі з Європейським Союзом, працює над тим, аби було створено спеціальний трибунал для покарання злочину агресії Російської Федерації. Нещодавно президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн так само підтвердила, що вона підтримує створення такого трибуналу спеціального для засудження Росії якою може бути роль європейського союзу в заснуванні такого спеціального трибуналу? Це може бути загальна координація та підтримка. І я дуже пишаюся активною участю, яку в цьому процесі взяли президентка фондерляєн, президент Мішель та високий представник Борель. Варто розуміти, що така річ, як створення трибуналу для вивчення і розслідування дій постійного члена ради безпеки ООН – це досить серйозний крок, якого раніше ще ніхто не робив. Адже ми бачимо, що підтримка цього кроку на міжнародній арені зростає. Звичайно, поки що ми не можемо говорити про підтримку, скажімо, з боку хоча б половини країн-членів ООН. Проте вона стабільно зростає. Як завжди буває в таких ситуаціях, все починається з малого. У свою чергу ми, як європейський союз, підтримали Україну, зокрема офіс генерального прокурора у питанні збору доказів та розслідування військових злочинів. скоєних із початку повномасштабного вторгнення. 8 квітня минулого року я був у Бучі разом із президенткою фон дер Ляйен, Але це вже було давно ще один крок, який вже зроблено і погоджено. це створення у Гаазі міжнародного центру переслідування за злочин агресії. Він має запрацювати вже влітку. Повторю, перш за все потрібно зібрати докази. Потім визначитися з моделлю розслідування і переслідування і вже наступним кроком після цього буде трибунал. Якщо, наприклад, припустити, що цей шлях до спеціального трибуналу містить 10 кроків. За вашою оцінкою, скільки кроків вже перейдено і скільки ще попереду? Не можу сказати. It's, it's not це not не це не математика. Пане посол, нещодавно Європейський Союз ухвалив. Десятий пакет санкцій стосовно Російської Федерації за її повномасштабне вторгнення на території України це 10 потужних пакетів санкцій, які, безумовно, що впливатимуть на російську економіку. Разом із тим, до десятого пакету санкцій не увійшли зокрема санкції стосовно російської ядерної сфери, і так само щодо імпорту російських діамантів. Коли може дійти справа до цих гаузів? Mm. Ви абсолютно коректно описали ситуацію. Олреді. Більш того, ваше запитання також демонструє те, який довгий шлях ми вже пройшли. Ще тоді, у 2014 році, коли було ухвалено перші санкції проти постійного члену Радбезу ООН, я працював у Брюсселі. Представником Естонії і я пам'ятаю, скільки табу потрібно було розбити. поступово ухвалюючи усі ці 10 пакетів санкцій, ми продемонстрували, що немає ніяких табу. Усі питання обговорюються і я поки не можу передбачити, яким буде рішення стосовно тих двох напрямків, про які ви сказали. Проте обговорення тривають. Не має немає жодних табу. Проте рішення про будь-які санкції з боку ЄС мають бути ухвалені консенсусним рішенням країн-членів. І часто цей процес не є швидким. Але ці два питання вони на порядку денному. Табу немає і дискусії тривають. Пане посол, поговоримо про повоєнну відбудову України. Неодноразово представники Європейського союзу заявляли про те, що європейський союз братиме активну участь у відновленні та відбудові України. Чи може Україна розраховувати на план, схожий на план Маршала або щось подібне задля для того, аби впродовж кількох років надати Україні істотну допомогу? потрібно відрізняти швидке відновлення та повоєнне відновлення чи відбудову. Дуже багато об'єктів інфраструктури в Україні, критичної інфраструктури було зруйновано росіянами. атаки на цивільну інфраструктуру без військової необхідності це воєнний злочин Україна, українське суспільство потребують, щоб інфраструктура відновилася якнайскоріше, щоб країна могла функціонувати. Тому що до цього питання були ухвалені конкретні рішення. Цього року ЄС зобов'язався виділити 1 мільярд євро на швидке відновлення. щодо повоєнного відновлення чи топак відбудови після перемоги. Ми узгодили створення форуму. Платформи для координації донорської допомоги європейська комісія діятиме як секретаріат цієї структури. і це важливо. тому що це не буде якимось одним єдиним фондом, а платформою для координації та обміну інформацією, щоб вирішувати питання раціонально і швидко. Далі, хоча по важливості це питання стоїть на першому плані, минулого року у липні у місті Лугано донори та український уряд узгодили принципи майбутньої відбудови. Політичні моменти, на яких ґрунтуватимуться наші дії. і тут варто зазначити, Ще ніхто у світі не мав такого досвіду настільки масштабної роботи, яка коштуватиме сотні мільярдів євро. Кошти надходитимуть із різних джерел тощо. І однозначно, агресор мусить заплатити після перемоги, мусять бути репарації однак, усе це вимагає підготовки. А от стосовно того, що агресор повинен платити заарештовано чимало коштів, і зокрема в країнах Європейського Союзу, коштів. Держави-агресора, чи є розуміння, як їх застосувати і спрямувати на відбудову України? Це досить складний процес. Законодавство більшості країн-членів ЄС чітко вказує, що активи можна заморозити, проте конфіскація можлива лише після розгляду кримінальної справи і, хоч як би нам не подобалися ці люди, маловірогідно, що є багато тих російських олігархів, які особисто вчиняли будь-які дії кримінального характеру проти України. Тому зараз Єврокомісія працює над загальноєвропейським рішенням. власне, над законом, що дозволятиме таку конфіскацію активів однак, знову ж таки, ухвалення такого рішення потребуватиме більше часу ніж хотілося б українцям, та й мені в тому числі Проте будьте певні, щойно війна закінчиться. щойно ви переможете та щойно постане питання виплати репарацій, рішення стосовно заморожених російських активів відразу ж з'явиться на столі. Пане посол, ви також згадували про швидке відновлення, яке зараз вже фактично точиться, не чекаючи на остаточну перемогу України. Якою є сьогодні роль Європейського союзу в розмінуванні у відновленні пошкодженого житла українців у відновленні енергетики? Усі ці три напрями роботи надзвичайно важливі для життєдіяльності країни. Що стосується розмінування На сьогодні. Ми можемо займатися в основному гуманітарним розмінуванням. Минулого року на нього було виділено 18 мільйонів євро. Цього року буде щонайменш 25 мільйонів. Процес продовжується і досить успішно. Що стосується відбудови житла, то зараз ми працюємо у рамках 100 проекту. проєкту. у середу я поїду до Макарова щоб самому побачити, як іде відбудова, і також підписати деякі інші проєкти. разом із нашими українськими друзями ми змогли досить швидко перепрофілювати наш фонд енергоефективності. Пус на увазі формальні моменти щодо використання коштів на початку роботи цей фонд призначався лише для проєктів по термомодернізації. а вже зараз фонд може надавати гранти на заміну вікон, щоб люди могли продовжувати жити у своїх домівках. так вони не потребуватимуть додаткового житла, яке могло б стати тягарем для місцевих громад щодо енергетичного фронту, то думаю, ми змогли досить швидко зреагувати після початку російських атак у жовтні. буде справедливим зазначити що Україна пережила зиму. Україна змогла. це стало можливим завдяки все більш професійним силам ПВО та все більш професійним енергетикам. Такі компанії, як Укренерго та й інші, навчилися захищати свою інфраструктуру. в тому числі й завдяки допомозі донорів, включно з ЄС Ми зобов'язалися та поставили 5400 генераторів, яким швидко знайшли застосування також було збільшено об'єми експорту електроенергії в Україну. І ще одна річ, про яку я ледь не забув: лед Кампанія, яка дозволить громадянам замінити 50 мільйонів старих ламп розжарювання сучасними економними лед лампами. Вони економлять надзвичайно багато електроенергії. І ще один напрям, у якому ми вас підтримуємо та зацікавлені у продовженні співпраці, це децентралізація системи електропостачання. Російські атаки показали її вразливість. Тому децентралізацію треба починати. Україна, як я вже зазначав на самому початку, набула статус країни кандидата і зараз виконує сім рекомендацій, які Європейська комісія нам висунула. Як ви оцінюєте зараз наш шлях у виконанні цих семи рекомендацій? Чи є зауваження до якихось окремих аспектів? я дуже тішуся. Тій загальній підтримці курсу до ЄС до вступу до ЄС з боку українського суспільства з одного боку, такі сподівання не можуть не тішити. Проте з іншого це величезна відповідальність яку українці покладають у тому числі і на мене. минулого тижня. Я читав соціологічне опитування, яке показало, що 82% громадян вважають, що ЄС гратиме роль у процвітанні України. 90% українців вважають, що протягом 10 років ваша країна стане заможним членом ЄС і це зобов'язує Керівництво України дуже добре розуміє ці моменти і їх важливість. І відразу після червневого рішення надати Україні статус країни кандидата президент Зеленський мобілізував свою команду до швидкої та ретельної роботи над нашими рекомендаціями і думаю, справедливим буде зазначити, що прогрес є з усіх семи пунктів. Проте не я. Європейська комісія в Брюсселі у праві оцінювати і робити висновки. Зараз ми бачимо розуміння українською владою того, що розширення ЄС це процес, що базується на заслугах. Політичної поблажливості через обставини не буде. Зрозуміти мене правильно, зараз обставини кошмарні. проте у основі функціонування Європейського союзу лежить єдиний ринок. А єдиний ринок не може функціонувати, якщо в якійсь його частині не може бути дотримано всіх стандартів, правил чи положень. і це те, що українська влада розуміє дуже добре і я особисто вважаю дуже добре, що і президент Зеленський, і прем'єр-міністр Шмигаль і віце-прем'єр-міністр Стефанішина заявили, що їхня мета до кінця року розпочати переговори стосовно членства у ЄС це набагато реалістичніше ніж говорити, що протягом двох років ми хочемо вступити до ЄС Такі переговори допоможуть сфокусуватися на необхідному. тому ще раз наголошу на двох речах. Перше потрібне спільне розуміння, що членство в ЄС це процес, що базується на заслугах. І друге, всі успішні євроінтеграційні процеси в країнах Центральної та Східної Європи, включаючи мою рідну, базувалися на сильному внутрішньому консенсусі. В Україні цей консенсус є і в суспільстві, і в парламенті, і загалом в українській політиці. я сподіваюся, що українська влада досягне поставленої мети. Нещодавно в Україні було призначено голову Національного антикорупційного бюро України, і в окремих українських медіа лунала критика щодо кандидата, який у підсумку переміг. Яка реакція в Європейському Союзі? А я вже давно звернув увагу на таке свого роду гоголівське ставлення до таких процесів з боку певної частини українського суспільства. Мовляв, десь щось не договорюють, Немає в нас, так би мовити, хороших хлопців. Чи не так? ЄС вже був частиною цього процесу? євросоюз уважно спостерігав за процесом відбору пана кривоноса. І ми побачили, що процес відбору був прозорий та проведений відповідно до найкращих стандартів, які Україна розробила у цій сфері в антикорупційній архітектурі, що з'явилася у післямайданний період. Процес призначення відбувся відповідно до закону згідно з найкращими стандартами. тепер набу з новим головою має довести це конкретними результатами. Набу повинне бути вільним від політичного чи будь-якого іншого втручання. Шановні друзі, я нагадаю, що в етері українського радіо ми спілкувалися із главою представництва Європейського союзу в Україні паном Маті Масікасом.